розповідатиму вам історію про ці кастаньєти, зашиватиму сітку, і ця історія буде надзвичайна історія про кохання. Агата, ти моя красуня, почуй кохання, ти мого відлуння, твій голос, як у солов'я, з тобою жити вічно хочу я. Агато, ти моя красуне, почуй кохання, ти мого відлуння, ти муж є душа твоя, з тобою вічно жити хочу я.